Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Надія Бондаренко. Вітаю! Продовження історії скандального будівництва на Приморській. Після 4 років затища забудовник вирішив відновити роботи. При цьому робить це прямо у дворі, де живуть люди. Місцеві впевнені, будівництво поряд призведе до руйнування їхніх помешкань. Більше у сюжеті далі. У дворі на вулиці Приморська знову працює будівельна техніка. І це після 4-річного затища. Тоді місцевим жителям вдалося відстояти територію від забудови. Але зараз у розпал повномасштабного вторгнення забудовник вирішив відновити роботи, кажуть люди. Тепер вони знову живуть у страху обвалення, адже будинки тут і так аварійні. У нас будинок в аварійному стані. Є на халбу 200 тонн незаконного будівництва наприкінці двору. Я не знаю, хто міг дати взагалі дозвіл на будівництво в цьому дворі. Це раз. По-друге, ми знаходимося на катакомбах, тобто тут ґрунтові води. Я собі не уявляю, як вони тут щось будуватимуть, забиватимуть палі, тут потече вода, це затоплюватиме перший поверх. Як ми житимемо? Затоплювати перший етаж. Що тут взагалі буде, як ми будемо? Місцеві жителі стверджують, що забудовник досі не отримав дозвіл на будівництво, адже будувати тут небезпечно. Діло в тому, що наш дім аварійний. Справа в тому, що наш будинок аварійний і там усі такі тріщини. Будинок завалиться, нам ніхто жодних гарантій не дає. Їм відмовили, була сесія, депутати засідали, на сесії цю ділянку скасували. І вони вже все змінилося, начальство змінилося, все змінилося. І вони заїхали оновлювати. Помінялося, начальство помінялось, і вони заїхали обновляти. А ось представник забудовника каже, що на це будівництво є усі необхідні дозвільні документи. Провести роботи щодо встановлення забору. Мешканці викликали поліцію. Всі необхідні документи були надані для ознайомлення поліції. Поліція зняла копії. Запитань жодних немає. Тобто у вас є документи так, на будівництво? На будівництво, на встановлення забору та щодо користування земельною ділянкою. Люди кажуть, що здаватися не збираються і планують знову звертатися в усі інстанції, щоб не дозволити майбутнє будівництво. Будівництво багатоповерхівки. Надія Бондаренко, Вадим Мірза, 7-й канал. 10-ка у свої 55 років вирішила почати наркобізнес. Втім, її планам завадили копи. В інтернеті жінка придбала метадон. А коли забрала товар з пошти, її затримали правоохоронці. З'ясувалося, що до цього вона вже мала судимість за наркотики, бо минулого разу купувала їх для власного споживання. Цього разу за спробу почати наркобізнес жінка ризикує потрапити до тюрми на термін від 4 до 8 років. Затримали правопорушницю в центрі міста одразу після того, як вона отримала на пошті товар із забороненим в місто. У жінки було вилучено 95 згортків з білою кристалічною речовиною, попередньо метадоном. Результат експрес-тесту показав реакцію на психотропи. Речовини слідчі скерували на експертизу для підтвердження їх відношення до психотропних та встановлення ваги. Наразі дії правопорушниці кваліфіковані за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту. Майже 33 мільйони гривень витратять на відновлення частини будинку ЖК «Люксембург», який постраждав через обстріл. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Підрядник повинен відновити фасади та перекриття будинку, а також всі зруйновані комунікації. Дедлайн виконання робіт – кінець наступного року. Нагадаю, 29 грудня минулого року у секцію ЖК «Люксембург» влучила ракета, яка вибухнула всередині. Троє людей загинули. 60 мільйонів гривень дасть організація ЮНІСЕФ на ремонт пошкодженої труби котельні «Північна-2». Про це заявили у міській раді. Роботи планують завершити до 1 листопада. Додам, тендер на ремонт труби виграла компанія «Інвентум». При цьому, згідно документів на «Прозоро», загальна ціна договору становить 75 мільйонів гривень. Нагадаю, 100-метрова труба котельні впала у листопаді минулого року під час сильних поривів вітру. Фактично, у руйнуванні труби чиновник звинуватили тих, хто її побудував ще у 90-х. Мовляв, тоді зекономили на матеріалах. Хоча вже за часів незалежності труба неодноразово проходила експертизи, які не знаходили проблеми з конструкцією.
2,5 мільярди гривень виділили з бюджету на будівництво укриттів для навчальних закладів. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, мета – повернути до офлайн-навчання 300 тисяч школярів до кінця цього року. На початку серпня уряд затвердив методику оцінки безпечності шкіл, яка передбачає 5 рівнів ризику. Це допоможе громадам правильно розставити пріоритети і будувати укриття саме там, де вони потрібні. Також важливо, щоб ми мали чіткі, надійні стандарти безпечних шкільних просторів там, де неможливо використовувати підземні укриття і де це дозволяє безпекова ситуація. Для цього ДСНС та Міністерство освіти і науки спільно розробили 3 варіанти облаштування наземних укриттів, які сьогодні затверджуємо. Громади зможуть їх реалізувати залежно від потреби та рівня загроз у населеному пункті та регіоні. У підсумку, близько 1000 шкіл вже цього навчального року зможуть розпочати процес очного навчання. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.